І ось ці чудові призи, які зараз буде вручено футболістам київського «Динамо». Отже, виходять герої нинішнього чемпіонату України, футболісти столичного «Динамо». Ну що ж, в такому вбранні ми ще не бачили цих футболістів на цьому стадіоні. Валерій Лобановський, Йожеф Сабо. Адже, як ви знаєте, в першому колі командою київського «Динамо» керував саме пан Сабо. А вже з другого кола команду очолив Валерій Лобановський, який і довів команду до чемпіонської вершини. Ну що ж, сьогодні ми відзначаємо справді іменини київського «Динамо». І так, дорогі друзі, ось вони, вишукувались чемпіони країни. Футболу України команді «Динамо» Київ вручає президент. Ви бачите, що поруч з гравцями, які одягнені в такі ефектні чорні костюми, стоїть і Анатолій Дем'яненко, гравець, котрий на 35-й хвилині забив поки що єдиний м'яч. Приз головному, приз капітанові команди київського «Динамо» вручає Валерій Пустовойтенко, президент Федерації футболу України. Отримує приз капітан команди Юрій Калітвінцев. Олександр Іванович Бандурка. І так «Динамо» собирає призи під ваші аплодисменти. Віце-президент професіональної футбольної ліги Олександр Бандурко вручає чемпіонський кубок Юрію Калитвинцю. А тепер заступник голови Центральної ради «Динамо» Іван Федоренко вручає спеціальний приз від товариства «Динамо». І знову ж його отримує Юрій Калітвінцев. Дорогі друзі, наші сьогоднішні іменинники зараз будуть награждені медалями чемпіонів України. Зараз ви бачите всіх гравців основного складу. Юрій Калітвінцев. Позаду нього ви бачите Юрій Дмитролін. Поруч з Юрієм Калітвінцевим голкіпер національної збірної київського «Динамо» Олександр Шовковський. Поруч з ним знаходиться Юрій Косовський. Трохи позаду білявий Юрій Гусин. Ну а тепер відбувається сама процедура нагородження золотими медалями чемпіонів нашої країни. Сергій Божинар отримує приз з рук президента Федерації футболу Валерія Пустовойтенко. Валентин Белькевич, білоруський легіонер, котрий вперше у своїй кар'єрі отримує медаль українського чемпіонату. Гравець національної збірної Білорусі. І Валерій Борзов також вручає грамоту від Державного комітету з прав молоді та спорту. Отже, Божинар і Белькевич вже нагороджені медалями. Владислав Ващук, гравець національної збірної, отримує медаль. Ігрок команди «Динамо» Київ Андрій Гусін. Тут трохи помилилися мої колеги, які зараз ведуть репортаж, так би мовити, на трибуни. Оголосили, що це Андрій Гусин. Насправді це, звичайно, що ви впізнаєте захисника національної збірної України Олександр Головки. А ось і нарешті Гусин. Гусин, котрий чудово повернувся до складу національної збірної, відмінно зіграв проти титулованої німецької збірної. Юрій Дмитролін. Ну, про цього футболіста взагалі ще півтора року практично ніхто нічого не знав. Вихованець столичного футболу Юрій Дмитролін забронював собі місце не лише в «Динамо» Київ, але й стрімко увірвався до складу національної збірної. Юрій Калітвінцев, улюбленець київських болівників, капітан команди. Футболіст, котрий починав свій шлях в російському футболі,
Але потім прийняв рішення виступати саме в Україні і грати в синьо-жовтій формі національної збірної України. Василь Кардаш, вихованець галицького футболу. Ігрок команди «Динамо Київ» Віталій Наступним Косовський. До Валерія Пустовойтенка Валерій Косовський, гравець національної збірної. Ну, взагалі, звичайно, якщо говорити про весь склад київського «Динамо», то, напевне, немає сенсу нагадувати вам, що ці футболісти грають в національній збірній. Практично гравців 15 входять до складу національної збірної, до молодіжної. Віктор Леоненко, футболіст, котрий отримав важку травму, зараз проходить курс лікування і цілком ймовірно, що вже в наступному, в сьомому чемпіонаті він з'явиться у складі київського «Динамо». Олег Лужний, ветеран команди, котрий грав, розпочинав свою кар'єру гравця ще на початку 80-х років. Він грав разом з цими футболістами, котрі сьогодні виступають на полі олімпійського ветерана. І сьогодні колекція медалей Олега Лужного доповнюється ще й медаллю чемпіона України. Вже вп'яте Олег Лужний отримує таку почесну нагороду. Юрій Максимов зараз отримує медаль чемпіона країни. Дмитро Михайленко, безперечно, ви чуєте, яка реакція трибун? Безперечно, один з улюбленців столичної публіки. Також отримує свою вже не першу медаль чемпіона України. Євген Похлібаєв. Ну, цього футболіста вже трохи призабули шанувальники футболу. Зараз у нього травма була зроблена у Франції. Операція, дуже важку травму отримав Євген. Зараз він проходить курс реабілітації. Сергій Ребро. Кращий футболіст України минулого року. Один з провідних стрільців національної першості України. А ось ще один білоруський легіонер. Олександр Хацкевич, гравець національної збірної Білорусі, вперше отримує медаль чемпіона нашої країни. Олександр Хацкевич вже має нагороди чемпіонату Білорусі. Ось перша його колекція доповнюється українським золотом. Андрій Шевченко, один з найперспективніших футболістів нашої країни. Так, Андрій Шевченко, ваші аплодисменти. Павло Шкапенко. Ну, цей футболіст у нинішньому році, звичайно ж, вам запам'ятався тим, що Йожеф Сабо несподівано для всіх випустив його у відповідальному матчі проти німецької збірної. І Павло Шкапенко не зіпсував каші в тому поєдинку. І це зважаючи на те, що Павло Шкапенко не є гравцем стартового складу. Взагалі німці до цього часу чухають потилицю. Як таке взагалі може відбутися, що гравці, які не грають в основному складі київського «Динамо», на рівних грають з грандами німецького футболу? Олександр Шовковський зараз отримує медаль з рук Валерія Пустовойтенка. І грамоту вручає голова Державного комітету справ молоді та спорту Валерій Борзов. Дотримується свого слова. Коли ми розпочали працювати 20 жовтня, ми пообіцяли вам, що на цьому каналі буде дуже багато приємних сюрпризів для шанувальників спорту. Золоту нагороду отримує Григорій Суркіс, президент акціонерного товариства «Футбольний клуб «Динамо Київ». Безперечно, ця людина зробила дуже багато і зробила неоцінений вклад у відновлення, у поновлення слави київського «Динамо». Організатором таким є Григорій Суркіс. Дорогі друзі! Ви ладоні приберегли, а тепер не жалейте. Наші оператори, котрі працюють у цьому щільному кільці фотокореспондентів, вони зараз показують вам, як золоту медаль, першу в своїй історії, в своїй тренерській кар'єрі і кар'єрі гравця, отримує тренер номер один України Валерій Васильович Лобановський. Це перша його медаль чемпіона України. Йожеф Сабо підходить до президента Федерації футболу. Що ж, пан Йожеф,
керував командою в першому колі і передав Валерію Лобановському команду, коли відрив від найближчого конкурента складав 7 очок. І Валерій Лобановський ефектно довів справу до переможного кінця. Анатолій Позач, кілька років цей фахівець був відсутній на тренерському містку столичного «Динамо», але з приходом Валерія Лобановського пан Анатолій повернувся на своє звичне місце поруч з Валерієм Лобановським. І сьогодні він отримує також першу в своєму житті золоту медаль чемпіона України. Пригадуйте, Анатолій Кирилович керував київським «Динамо», коли вони в першому чемпіонаті завоювали срібло. Анатолій Дем'яненко отримує медаль. Валерій Зуєв. Ще один тренер, помічник Валерія Лобановського, отримує медаль. І зараз підійде до Валерія Пустовойтенка Михайло Михайлов, голкіпер команди ветеранів київського «Динамо». Михайло Михайлов зараз працює з голкіперами в київському «Динамо». Определив лучшего игрока чемпионата Украины 96-97 и лучшего тренера. Итак, сьогодні відбулось засідання професіональної футбольної ліги. Ну, ви, напевно, це і так чуєте, і кращим футболістам сезону 96-97 років визнано форварда національної збірної Андрія Шевченко. Кращий футболіст країни за підсумками сезону 96-97. Погодьтесь, якщо б вас запитали, хто кращий футболіст сезону, який щойно закінчився буквально вчора, безперечно, що і в ваших анкетах на першому місці був Андрій Шевченко, у переважної більшості з вас. Ну, а коли вже йдеться про кращого тренера, то, звичайно, як може бути кращим тренером не хто інший, як Валерій Лобановський. Президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суркіс вручає йому красеньку бок. Кращий тренер України сезону 96-97 Валерій Лобановський. Ось вони, герої сезону, що закінчився. Подобалось? Ставь лайк київському «Динамо».